Звернення, заяви, відхилення рішень на черговому засіданні земельної комісії розглянули понад 60 питань. Заяви подавали і приватники, і містяни. Зокрема, багатьох цікавлять приміщення у центрі, наприклад, біля Вічного вогню. Проскурівська, 71, для обслуговування закладу громадського харчування та магазину змішаної торгівлі. Проте місцеві жителі проти такого закладу та навіть скаржились у міську раду, тож таке рішення не підтримали. Щоб вона потім не стала тим самим прецедентом. Да. Давайте на довивчення і комісійно оглянути, і на наступну комісію дасте нам вичерпну інформацію, хто за. Ще одним спірним рішенням є визначення меж ділянки, так двоє сусідів не можуть поділити подвір'я, тож на комісії вирішили додатково обстежити цю ділянку. Є в нас депутат округу, який має виїхати, дослідити, і наступні комісії нам, Юрій Сергійович, наступні комісії дасть нам вичерпну інформацію. Кілька питань відправили на довивчення, адже поряд із заявою на виділення чи оренду заявник не уточнив, як саме використовуватиме наділ.